Прогноз погоди на 18 серпня, четвер. Схід сонця о 5 годині 52 хвилини, захід о 19 годині 58 хвилин. Місяць у Водолії та Рибах, йде 17-та місячна доба. За народним календарем 18 серпня вшановується пам'ять святого Євстигнія. У минулі часи на Євстигнія їли сиру цибулю з хлібом, сіллю і квасом, від чого були здоровими. А у кімнатах розвішували зв'язки цибулі, щоб повітря очищалось. У давнину у цей день визначали погоду на грудень, який Євстигній, такий і грудень. А ось якою буде погода 18 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода. Без опадів, вітер південний 24 метри за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 28%. В Миколаєві нічна температура досягне 18 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 27 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-29 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!